Дмитренко, Петре. На жаль, українські спортсмени продовжують залишати нашу країну. Російський паспорт отримав і ще один наш співвітчизник велогонщик Сергій Лахкуті. 28-річний українець виступить у чемпіонаті Росії наприкінці червня. Але поки представляти свою нову Україну на міжнародних стартах Сергій не зможе. Річ у тім, що він досі має контракт з українською командою, а російські не поспішають підписувати з ним угоду. Сергій Лахкуті, чемпіон України з велоспорту, також у складі збірної України кримчанин виступав на Олімпіаді в Пекіні 2008 року. Натомість інший кримський спортсмен, олімпійський чемпіон Олександр Усик, не боїться їздити рідним Кримом із національним прапором і у формі збірної України. Саме в такому вбранні його напередодні зустріли на батьківщині фанати.